Кіт Рокі та кицька Брауні – переселенці. Вони народились і більшу частину свого життя прожили в Китаї. З кінця січня до початку березня – в Києві. Кілька тижнів – в Хмельницькому, розповідає її господар Віталій Клак. Підібрав він їх на вулиці, в Шанхаї, де він жив і працював 2,5 роки. Я ще ніколи в житті не бачив таких худих котів. Тобто в нього реально, от буквально, була шкіра і кості. Я навіть не знаю, чи він колись їв. Тому я йому дав ім'я Рокі, тому що він реально вижив. Я не знаю, як. Брауні я знайшов в кустах. Перед тим, як взяти спочатку одного і потім другого кота додому, Віталій для себе вирішив. Якщо він їх візьме, вони будуть завжди разом. Тому що я знав, що я в Азії, я знав, що прийде час, мені треба поїхати додому. Я всередині себе сказав, що це мій кіт, і що би не було в житті, він завжди зі мною. Після 7 років життя і роботи в Китаї, наприкінці січня Віталій Клак вирішив повернутися до України і забрати з собою котів. Він 3 тижні готував на них документи, робив необхідні щеплення, а за годину до закінчення реєстрації на літак Віталію повідомили, що його 2 котів не можуть взяти до літака, бо вони в одній клітці. Це мене вже мама запитала. Віталік, а чого ти не оставив котів і не прилетів сам, а там би вже би, все би само би розрулилось? А я їй говорю, а я навіть про це не думав. Тобто я настільки, от, що ми разом. За словами Віталія Клака, за кілька хвилин до закінчення реєстрації на літак сталося диво. Незнайомий китаєць приніс клітку і віддав йому. Я винімаю цю брауні, бо вони були разом в клітці. Всовую в ту клітку, я реально заплакав. Затримали літак на цілу годину, щоб я пройшов всі контролі. У столиці Віталій Клак разом зі своїми котами пробув місяць. Коли на початку березня на сімейній нараді вирішили їхати до рідного Хмельницького, йому запропонували залишити котів у Києві. Віталій не погодився. Я беру машину, стою 7 годин на блокпості, щоб в'їхати в Київ. Потім ще пару годин на мосту стою, щоб проїхати на лівий берег. Забираю цих котів швидко і ми виїжджаємо з Києва. Щоб бути корисним у рідному місті, Віталій Клак почав співпрацювати з хмельницькими волонтерами. Більшість свого часу Віталій спрямовує на допомогу тваринам, які залишились в областях, де ведуться активні бойові дії. Я тільки що придбав майже 400 кілограм для наших хвостиків. Для собак в нас тут 30 пакунків, для котів в нас тут 6 пакунків. Кожен пакунок по 10 кілограм. Придбаний у ветаптеці корм Віталій відправив до притулку тварин, що на Донеччині. Там зараз дуже складна ситуація з тваринами. На даний час там 800 собак і 250 котів. На даний час я допомагаю іменно гарячим точкам. Це Донеччина, це Харків, це Чернігів, це Київські області і навіть села. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.